У Хмельницькому на Майдані Незалежності зібралися дружини військовослужбовців. Для чого і що вимагали? Радіодиктант єдності на Хмельниччині. Як його писали вимушені переселенці, котрі оселилися в обласному центрі? Поверніть героїв додому. У Хмельницькому традиційно провели акцію щодо звільнення військовополонених. Хто долучився до учасників цього разу? Близько 30 людей зібралося у Хмельницькому на Майдані Незалежності на акцію за демобілізацію військовослужбовців після 18 місяців служби. Демобілізація! Демобілізація! Вимагаємо терміну служби! Вимагаємо терміну служби! Учасники акції, що вигукують гасла, дружини військовослужбовців, які з першого дня повномасштабної війни пішли захищати Україну та досі перебувають на фронті. Олена Колесник на акцію приїхала з Миколаєва. Розповідає, її чоловік з березня минулого року пішов воювати добровольцем. В армії він не служив за станом здоров'я. Я хочу, щоб мій чоловік теж повернувся додому, бо в нас дуже гарна сім'я, у нас є свій бізнес, він не за грошима туди пішов. Про акцію, каже, дізналась із соціальних мереж. Олександра Ковальська прийшла на акцію з 3-місячною донькою. Каже, чоловік, що з перших днів на війні новонароджену дитину бачив лише 10 днів. Їм треба відпочити, в нього вже пару контузій, ми його мало бачимо. Війна на дворі, треба воювати. Але я не розумію, чого не можна замінити хлопців. Є заміна, вірите, є заміна. Я вважаю, що є заміна. І навіть по цих воєнкоматах пройтися, по вулицях. Я можу сама доставити не один доказ, там, де є скупчення мужиків, людей, мужського полу, які випивають, які роблять, в общем, живуть своє задоволення. На акції дружини військовослужбовців збирають підписи з перехожих під зверненням до президента України, розповідає дружина військовослужбовця Юлія Вишньовська. Ми стоїмо тут за те, щоб в законі прописали про те, що за бажанням військовослужбовці, які прослужили 18 місяців, мають право на демобілізацію. Така мирна акція зібралася сьогодні по всіх обласних центрах України. Надіємося, що ми якось достукаємося, тому що якби країна в нас одна, країна всіх. А виходить, що одні воюють, інші не воюють. Під зверненням за годину акції зібрали 62 підписи хмельничан. Його передали до обласної військової адміністрації. Учасники акції кажуть, збиратимуться на зібрання, поки закон про демобілізацію не буде прийнятий. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Півтора десятка маріупольців зібрались в одній з аудиторій Хмельницької школи мистецтв, щоб взяти участь у написанні радіодиктанту Національної єдності 2023. За словами керівника Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Євгена Мазура, збираються у Хмельницькому для написання диктанту вони вдруге. Маріуполець Артем Мамонтов каже, що щодня працює над вдосконаленням своєї української. З'явилося бажання в цьому диктанті перевірити свої навички української мови, які я отримав тут, в Хмельницькому. Хочемо покращити навички спілкування української мови, в тому числі і граматичні познання. Олена Садовнича вперше пише диктант Національної єдності. Дуже велика справа, яка, як я вважаю, що кожен українець, який прийме в цьому участь, заслуговує на повагу. Участь у диктанті Національної єдності внесе кожного у мовний фронт, каже керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Євген Мазур. Місто Маріуполь залишається бути українським містом, і воно ж є в людях. І всі маріупольці, вони відчувають свою необхідність підтримувати національні наші цінності, тому що це нас єднає. Своїм прикладом ми демонструємо, що перебування в окупації не заважає бути патріотом і єднаємося для нашої скорішої перемоги. Авторкою цьогорічного радіодиктанту стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Текст читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський. І зараз я прочитаю текст радіодиктанту. Отже, увага. Дороги України.
Дороги України – переплутані нитки любові. За словами Євгена Мазера, він майже щороку брав участь у написанні диктанту національної єдності у Маріуполі. У нас є така рубрика «Нове українське слово», яке ми пропонуємо кожного ранку для наших маріупольців, яке вивчаємо якесь нове і потім з нього складаємо якісь нові сполучення, речення. Ольга Трофименко каже, цьогорічний диктант був для неї неважким. Я двічі переселенка, а писала ще в Єнаківо, місто Єнаківо Донецької області. Переселенка з Маріуполя Марія Шевченко вперше писала диктант єдності у Хмельницькому. Цей текст дуже відображає почуття всередині. Навіть перехоплює дух з приводу того, що це настільки відчувається кожною клітиночкою людини, яка виїхала. І, Боже, сама назва «Дороги України» – це незбагненна назва. Дуже гарний написаний текст. І, ну, реально, це кожна клітиночка мого тіла відгукається на кожне слово, яке там було сказано. Наступний диктант національної єдності, каже Євген Мазур, вони мріють писати у рідному Маріуполі. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Ми, коли зібралися з вами, ми зробили теж свій вибір, щоб підтримати наших близьких, наших рідних, наших друзів, які сьогодні знаходяться в полоні. 40 жителів області стали учасниками сьогоднішньої акції в Хмельницькому «Поверніть героїв додому». Серед них Олександра, яка чекає на визволення чоловіка з російського полону. 17 місяців, як мій чоловік знаходиться в полоні, 17 місяців невідомості. Я думала, що найважче – це Азовсталь 3 місяці, але полон вже триває і триває, і не бачимо кінця цьому. Ті, хто приходить на цю акцію, зі слів Олександри, почуваються ріднею. Всі розуміють, що це важливо, бо поки ми говоримо, щось діється. Як тільки ми змовкнемо, вже немає обмінів 5, навіть більше місяців. Останній такий обмін, де були Азовсталь, це травень місяць, а потім все. То якщо ми ще замовкнемо, то світ взагалі забуде. Підтримати рідних військовополонених і безвісти зниклих прийшла на акцію подруга Олександри Ірина. Її чоловіка, вона розповіла, знає з 12 років. Ми знайомі майже з дитинства, і він вже більше ніж 1,5 року знаходиться в російському полоні. Ми нічого не знаємо про нього, що з ним, як він, в яких він умовах. І також ще моєї подруги з Києва, також колишній хлопець, він військовий медик, також він в полоні, про нього також нічого не відомо. Ірина говорить, як зустрічатиме друга з полону. Напевно, плакали і обіймали його просто. Учасниця акції «Надія» читає фрагмент допиту з історії українського військового, який був у полоні. Вони знають, що питати, як питати і куди бити. Били професійно. Нирки, внутрішня частина стегна, електрошокером у шию, в хребет, пах та вуха. Доєдналася сьогодні до акції у Хмельницькому і німкеня з українським корінням Елізабет. Ми маємо бути всі сильні і цю війну пережити всі разом. І колись закінчиться війна, і ми дивимося і знаємо, що ми на цей момент дуже, дуже сильні були і всі друг другу допомогли. У Хмельницькому акцію «Поверніть героїв додому», за словами її координаторки Лесі Стебло, організовують щоп'ятниці від 19 серпня минулого року. Наступна відбудеться 3 листопада. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. В рамках проєкту «Суспільного Хмельницький мистецький простір» у вестибюлі телерадіокомпанії запрацювала виставка «Під знаком вічності» художньої студії «Відродження». Картини, представлені в експозиції, є результатом багаторічної праці учнів художньої студії «Відродження», розповідає її керівник, художник Радимир Міляр. Сьогодні в нас незвичайна для нас виставка, тому що, як правило, ми робимо виставки тематичні, наприклад, архітектура чи портрет. В нас була виставка «Видатні постаті різних епох». І зараз ми зробили таку збірну виставку, яка об'єднує нашу студію «Відродження». Тут представлені роботи різні по жанрам, по напрямкам, по стилям. Наприклад, сюрреалізм, символізм, історичний живопис. І також це такий релігійно-філософський напрямок. Радимир каже, виставка присвячена 15-річчю громадської організації «Хранителі спадщини», яку він створив у місті Хмельницькому. Співорганізаторка та музикантка Тетяна Чигрин розповідає, осередок поєднав митців різних напрямків
напрямків та жанрів. Однією з головних ідей нашої організації є синтез мистецтв. Тому в нас розвивається художній напрямок, музичний, театральний і напрямок фотомистецтва. Музика є невід'ємною частиною наших творчих зустрічей. Готуючи і обираючи репертуар до кожної тематичної зустрічі, ми орієнтуємося на високі зразки сучасної і світової, і української класики. Серед відвідувачів виставки – студійці, учні університету третього віку, друзі та поціновувачі мистецтва студії «Відродження». Серед них – Анжела Махмутова. Жінка каже, виставка наводить її на філософські роздуми. Коли споглядаєш твори, представлені сьогодні, задумуєшся про вічне, тому що, власне, вся їхня діяльність пов'язана з філософією життя, з цінностями цього життя, з тими цінностями, які людство шукає впродовж багатьох століть і марно їх розкидає на всі боки. Творчі кредо учасників «Відродження» – мистецтво довге, життя коротке, говорить художник та педагог Радимир Міляр. Каже, під час війни складно працювати морально. Ми відчуваємо цей тягар того, що ми бачимо в новинах, те, що ми чуємо від наших знайомих. І ми втратили, так, в нас також є втрати серед наших друзів. От. Але ми тримаємось. І ми вважаємо, що культура, вона також потрібна, як і політика, і військова справа. Це дуже важливо, бо заради цього і є така боротьба, і є такі втрати. Мистецтво дійсно дає нам сили. Виставка «Під знаком вічності» працюватиме у приміщенні Суспільного Хмельницький до 27 листопада, по буднях з 9 до 17 години. Наталія Поляниця, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Взяти заплавочний рукав, розтягнути на всю довжину, він має довжину 6 метрів. О. І під'їхав до техніки, і тоді заправив. 50-річний Сергій Ілюць у Нацгвардії України служить водієм паливозаправника. Чоловік каже, має 33 роки водійського стажу. Щодня возить 8 тисяч літрів пального. Та, каже, може заправити одразу 5 танків до повних баків. Народився Сергій Ілюць в колишньому Летичівському районі на Хмельниччині. Після закінчення школи, каже Сергій, обрав професію водія. У мене два старших брати водії, я батько водій, я теж пішов водієм. Строкову службу проходив теж військових частин на заході України. Теж був водієм. Сергій Ілюць каже, його дружина, вчителька української мови і літератури, вмовила поступити в педінститут. Нам треба було в школу вчителя фізичної культури, пішов в інститут, здав екзамени. За словами Сергія Ілюця, вчительського стажу має 20 років. У 2002-му я поступив, зразу пішов керівником факультативу футбол в місцеву школу, де попрацював до мобілізації у 22-му році. Повномасштабне вторгнення, каже Сергій, застало його вдома в селі. Ми вирішили всі разом, щоб не ходили там, нам повістки по хатах не ловили, і пішли в військкомат. Сергій Ілюць каже, сумує за роботою у школі. Діти, звичайно, телефонують і пишуть, питають, як там, що там. Був у відпустці, приходив до них в школу. Дуже радий всі, я радий був їх бачити. Ходив на урок. За словами Сергія Ілюся, у паливозаправнику водночас можна перевозити як бензин, так і солярку. Паливозаправник, бочка ділиться на дві частини, що можна одночасно вести і диспаливо, і автомобільний бензин. Автомобіль дуже зручний, комфорт на найвищому рівні. Машина нова, легко керується. Сергій Ілюсь каже, мріє про перемогу і те, як проведе свій перший урок фізкультури після перемоги. Михайло Жило, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.